Доброго ранку, і знову сьогодні у нас витребеньке. І душа прагне розради. Розрадити можна по-різному душу, але найкраще це, коли зробити самому хлібний квас. У нас є, наприклад, відходи хліба, десь там зачерствіли, засохли і тому подібне. Хліб для квасу необхідно припекти, підсушити ретельно і так припікати, щоб він був злегка коричневий колір мав. Ми його беремо, отаку добру пригоршню, жменю, так, трьохлітровий слоїк. Вода така злегка тепла, літня, будемо говорити. Так? От. І не забуваємо цукор і дріжджі. Це дуже просто, але це один раз ми даємо цукор. І точно один раз дріжджі. От воно практично розчиниться. Трішки дріжджів. І надальше ми вже дріжджі можемо не використовувати. Ми цей потім хліб, який у нас залишиться, можемо його використати в подальшому як закваску. Частину хліба лишити і частину свіжого докладати, і весь час цей процес може тривати. Якщо з певного часу ми в нас квас не випили, залишився, це теж не проблема. Квас процідили, а до хлібної закваски потрішки додаємо кожен день цукру, щоб наші, як то кажуть, закваска жила. Суміш квасу повинна настоюватись протягом доби в теплому місці. І якщо ви дотримаєтесь усіх правил, то ви отримаєте ось такий чудовий квас. Якою б спекотною не була погода, це для нас не проблема. Ми забезпечені. І спасе в нас в даному випадку саме його величність квас, який приготовлений власноруч. Будьте завжди з витребеньками в гарному ранку і смачного вам!